вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». На минулому тижні Кабінет міністрів заборонив діяльність грального бізнесу під виглядом державних лотерей. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на засіданні уряду повідомив, що в ніч з 19 на 20 грудня було закрито 152 пункти державних лотерей. Також повідомив, що було вилучено обладнання на 46 мільйонів гривень. Як відбувалися рейди на гральні автомати у Тернополі, запитаємо гостя нашої студії. Поруч зі мною радник міністра внутрішніх справ України Михайло Апостол. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, давайте спершу подивимося вказівку прем'єра та звіт міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Вони раніше вдавали, що вони розповсюджувачі лотерей. Формально в старих ліцензійних умовах ще 2002 року було написано, що розповсюджувачі лотерей мають право працювати. Сьогодні уряд заборонив, тобто фактично припинив поширення цих старих ліцензійних умов на розповсюджувачів лотерей. І почнемо ми з питання, яке зранку розглядалося на уряді. Питання касається прийняття постанови Кабінету міністрів про скасування деяких положень наказу Державного комітету з питань регулятивної політики та підприємництва Міністерства фінансів від 12 грудня 2002 року про заборону грального бізнесу в Україні. Постанова Кабінету міністрів зараз опублікована і набула чинності. Тобто, вона полягає в наступному. Два пункти. Скасувати наказ Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва Міністерства фінансів від 12 грудня 2002 року в частині діяльності розповсюджувачів лотерей Національної поліції і Державної фіскальної служби забезпечити вжиття відповідних заходів і так далі. Ви знаєте про те, що це питання буде регулюватися спеціальним законом, який буде зараз розглядається і буде прийнятий Верховною Радою України. Чинне рішення практично нам диктують, що до того моменту, як буде прийнятий новий закон, всі гральні заклади, а також моментальні лотереї, покерні клуби, таке інше, повинні бути зачинені. Я вимагаю від голови поліції, також делегую це доручення і Державній фіскальній службі, забезпечити, щоб сьогодні до 16-ї години кожен з вас під персональну відповідальність керівників поліції на містах забезпечив зачинення відповідних закладів. Сьогоднішнє працювання вночі показало непогані результати, але це були працювання лише по незаконним гральним закладам, які на сьогоднішній день вважалися незаконними. По Україні було виявлено 153 незаконних ігрових зали, також було вилучені 27 електронних рулеток, 107 столів, 2000 одиниць комп'ютерного обладнання, 181 одиниця гральних автоматів та грошові кошти від незаконного грального бізнесу. Пане Михайле, яка ситуація відбувалася у Тернополі в ніч з 19 на 20 грудня? Я знаю, що ви також були на рейді разом з поліцейськими. Які заклади відвідали, які закрили, як це все відбувалося? Ну, в цей час і не тільки в ніч, але основна робота проводилася вже в день. Звичайно, я був. І як відбувалося, трошки краще, як в загальному всюди по Україні, оскільки я тут був, мені так здається. Можливо, в якійсь області було аналогічно, але так, як відбувалося в Тернополі в цей час, це було відзеркалення по всій Україні. Вночі це були ті закриті, ті ігрові зали, які працювали нелегально, і вони були підтверджені. А, в принципі, на наступний день було створено 25 слідчо-оперативних груп, де, в принципі, були закриті всі лотереї, всі розповсюджувачі лотерей і все те, що десь ми вважали, що це дійсно ігрові автомати чи ігрові зали. В принципі, все закрито. На наступний день, як ви бачите, повністю знищені всі вивіски. І на сьогоднішній день, за цією інформацією, яка у мене є, в Тернополі, як і всюди по Україні, не працює жоден ігровий зал і жоден ігровий автомат.
Якщо ми говоримо саме про Тернопіль, де ви були присутні, чи відомо, скільки таких закладів було зачинено? Взагалі, на десятки мова йде? Чуть більше 170 в Тернополі було. Таких виявляється, да, в Тернополі. В принципі, вилучені головні це сервери. Ну, а не всі вилучали ці монітори, які вони беушні, там по 10-15 доларів, в принципі, всюди не вилучені, але все воно закрито, опечатано, і на сьогоднішній день, в принципі, чекають того часу, коли буде прийнятий закон, який дозволить працювати ігровим автоматам, буде створено правила ігри. Ви знаєте, що закон вже був на розгляді Верховної Ради. Так, ми він потім був... про нього поговоримо, да? І хочу детальніше про те, як реагували власники, дуже... працівники. Я хочу сказати, власників ми не застали, працівники реагували дуже спокійно, вони були до цього готові. Але це дуже складна процедура, тому що всі зали в оренді, верніше, в більшості з них ще в суборенді. Всі автомати, в принципі, вся ця апаратура теж в оренді. В кожному залі 3-4 підприємця було. В принципі, якщо розібратися, це наші унікальні підприємці зробили так, щоб це було досить запутано. І тому політична воля керівника держави, керівництва держави, зокрема, дуже чітка вказівка і розпорядження міністра внутрішніх справ, ну, дійсно довели до того, що ми, в принципі, всі без розбору, без винятку, всі ігрові зали були закриті, вивіски зняті, сервери забрані і конфісковані. Вся готівка, яка була в той час, теж вилучена. Крім цього, відкрито кримінальні справи, де дійсно була готівка, де були автомати, де велася не лотерея, бо лотерея працювала так на той час, можна сказати, напівзаконно. А де працювали ігрові автомати, справжні, незаконно, там ведеться кримінальні справи. І сьогодні слідчі і слідчо-оперативні групи досить потужно працюють. Давайте ми подивимося, в нас є невеличке відео, як відбувався рейд в Тернополі, потім прокоментуємо. На даний момент проводиться огляд місця події в одному із гральних закладів у місті Тернополі. В подальшому в даному закладі виявлено близько 20 одиниць комп'ютерної техніки, за якими безпосередньо проводились ігри. Також в подальшому дані комп'ютери будуть вилучені та долучені до матеріалів кримінального провадження. Михайле, закон про заборону грального бізнесу в Україні діє з 2009 року. Я так розумію, і правоохоронці також знали адреси, тому що так і скарги були від мешканців про те, що є таке гральні автомати, що це бізнес нелегальний. Що раніше забороняло правоохоронцям заборонити цей бізнес, тому що заборона була? Забороняла постанова Кабінету міністрів, яка дозволяла працювати розповсюджувачем лотерей і лотереям. В принципі, і друга постанова, яка забороняла взагалі перевіряти без дозволу, без спеціального дозволу, рішенням судді чи планового дозволу іти і перевіряти підприємців. Оці дві постанови не дозволяли, і, в принципі, через це йшла розмова. Поліція кришує, не дозволяє і так далі. Закон був такий, що поліція не мала просто фізичної можливості піти перевіряти, хоча б ми дійсно і знали ці речі. Для цього повинна бути відкрита кримінальна справа, від цього повинно бути рішення слідчого судді, від цього повинно бути проведено ряд напрацювань до цього. І інше питання. Повинна бути політична воля, тому що по-одиничному таких випадках побороти це явище неможливо. Тому що, коли б ми зайшли, я не хочу сказати, зайшли в одно приміщення, забрали цю апаратуру, вона коштує така її вартість, як, в принципі, за один день вони там заробляли. Це не допомогло. Це мало бути політична воля держави, керівництва держави, всіх правоохоронців, щоб закрити повністю все. Після цього закон новий створить
правила гри законні, де вони мають працювати, в яких приміщеннях, в принципі, які саме бути, по яких стандартах, хто буде видавати ліцензії, сертифікати і так далі. До того часу дійсно хтось із зацікавлених, ми не знаємо хто, але це на законодавчому рівні, ці лотереї і розповсюджувачі лотереї дійсно працювали, і з ними ради неможливо було дати. Неможливо було дати, тому що діяла заборона, так? Тобто діяла поліцейські заборона. Не могли зайти, ліквідувати і довести, що діяла це заборона, давала, діяла постанова, яка дозволяла працювати. Тобто постановою від 19 грудня заборонили, ліквідували ту постанову, яка, так, дозволяла... яка давала дозвіл лотереям, а заборона ігральних всіх закладів, ігральних автоматів, вона, по-моєму, в 2008 році чи 2007 була заборонена. Сьогодні скасували ту постанову, яка давала дозвіл працювати розповсюджувачем лотерей, і лотереям та іншим таких лото і лотереям. Сьогодні немає жодних залів, жодних під різними ракурсами, ніхто не працює всім ігровим залам, всіх ігрових автоматам, лотереям і так далі. Все це заборонено до прийняття закону. Тобто скасувати цю постанову, як в цьому випадку, міг лише прем'єр, тобто уряд, так? Уряд. Тобто... уряд або прийняття іншого закону. Ну, власне, тобто ми розуміємо, що йшли вже правоохоронці по цільових адресах, знали, куди йти, чи також могли десь просто вишукувати, ще шукати якісь адреси, які вони не знали, знаєте, діяти? Більша частина, звичайно, правоохоронці знали, інша сторона. Ви знаєте, що ті всякі лотереї, розповсюджувачі лотереї, вони і не ховалися, вони навпаки ставили такі свої рекламні щити, щоб заманювати відвідувачів до цього, і, в принципі, це все було відомо, але ми зразу на наступний день і того дня зверталися до всіх, зокрема, я звертався і до жителів Тернопільщини, якщо хтось має інформацію, що дійсно десь цей заклад закритий, а він працює по їхній інформації, дзвонити на 102, і сьогодні я ще так звертаюся, дзвонити на 102, і, в принципі, це вже буде набагато більше покарання для цього керівника, для цього керівника закладу, для цього керівника цієї структури, яка дійсно відкрила під цю заборону. Це вже буде набагато важче покарання. Зараз вже відомо, можливо, вияснити і зрозуміти, хто керівник, хто власник, хто має понести відповідальність. Чи зараз просто техніку вилучили, так, раз, і чекаємо ще, до закону? Ще раз хочу сказати, ті заклади, ігрові заклади, які працювали нелегально, там столи, автомати і так далі, не під лотерею, звичайно, проводиться слідство, проводить слідчо-оперативні дії. Прокуратура, займається, і вони будуть нести відповідальність. Так, да, слідчі органи, всі правоохоронні органи, вони будуть нести. Лотерея на сьогоднішній день це тільки закрито, конфісковано, в принципі, вилучено кошти. І де дійсно слідчі чи слідчо-оперативна група побачить, що там є порушення, там дійсно буде відкриватися кримінальна справа і будуть притягувати до відповідальності теж. Чи взнати власників дуже складно, ми не знайшли, але звичайно знайдеться. Теоретично це всі знають, є загальний власник, хто Космополіт чи іншого там в Тернополі, але того закладу, я ще раз хочу сказати, воно в оренді, в суборенді, 4 підприємці і так далі. Ну, Тернопіль – невелике місто, в принципі, все на сьогоднішній день вже відомо. Ну, ви також вже почали говорити про законопроект, який був винесений на сесію Верховної Ради. Власне, додамо, що на одному з перших засідань нового Кабміну президент України Володимир Зеленський доручив ухвалити закон про легалізацію грального бізнесу до 1 грудня. Термін вже минув, але ми бачимо, що немає законопроекту. І, власне, можемо подивитися на відео, що 19 грудня Верховна Рада не назбирала достатньо голосів, аби прийняти у першому читанні доопрацьований законопроект 2285-Д, який передбачає легалізацію та державне регулювання азартних ігор. Ну, от, власне, не набрали відповідну кількість голосів, і як наслідок на це відреагував президент України Володимир Зеленський у Фейсбуці. Він написав, хочу, щоб ми також подивилися, ми маємо скріншот його допису, про те, що от ми знаємо, хто за цим стоїть, пише президент України, якщо не хочете працювати цивілізовано, то давайте будемо працювати по-іншому, ми негайно закриваємо всі гральні зали, думайте, написав Володимир Зеленський.
Хмельницький. Чи можемо ми проаналізувати так таким чином, що якщо не змогли легалізувати і в правове русло таки направити гральний бізнес, то таким чином тоді заборонили. Тобто, що це політична воля саме президента через те, що Верховна Рада не змогла, не спромоглася ухвалити цей законопроект. Чи навпаки, чим він був неправильним, що треба було його ще доопрацьовувати? Я вважаю, що, можливо, десь в якійсь мірі був неправильний, але в першому читанні повинно його було прийматися, тому що дійсно такі заклади є у всьому світі, але для цього відведено певні місця, певні міста, певні зали, де, в принципі, люди мають можливість, ті, хто має кошти і хоче пограти, грає. Для цього це, якщо сказати, це надзвичайно великі і податкові платежі в місцеві бюджети, в державні бюджети і так далі. Сьогодні, чи до сьогодні, чи до 22 числа це все працювало десь в сіро, так, всі темно, ніхто не платив податків, жодного не було обліку, тому що, скоріше всього, напевно, комусь, та не то, що напевно, комусь дуже серйозному, а це було ще в 2002 році, ця постанова, дуже вигідно і дуже хотілося, щоб ці лотереї були створені, щоб ці розповсюджувачі лотерей та і гральні автомати, десь там хтось був зацікавлений. На сьогоднішній день дійсно це політична воля. І чекаємо закону, щоб закон встановив, ще раз наголошую, дійсно правила гри. Ми повинні, якщо, тому що, ви знаєте, викорінити повністю це, скоріше всього, не буде. Щось придумають інше, десь будуть збиратися, десь, напевно, тому що цієї хвороби чисто закриттям вилікувати таким чином неможливо. Напевно, так як і в цьому законопроєкті, трьох п'ятизіркових готелях, там, напевно, і більших ці повинні бути. Але це повинні стояти, бути дорогі автомати. Там повинні приходити люди, яких дійсно мають великі суми, тому що із цього платилося автоматично, відраховувалися податкові платежі і так далі. Ну, а решта, я думаю, що під надзвичайно серйозним контролем будуть видаватися і ліцензії для того, щоб в дальнішому дійсно відкривати ці зали. Але зараз у багатьох людей ще є ліцензії, так, на тих, хто працював легально. Вони також анулюються, чи вони потім на будуть мати пролонгацію? Це, оскільки я знаю, на сьогоднішній день всі ліцензії автоматично анульовані, тому що це більше в такому випадку, більше працювати не буде, як працювали до 22 числа. В такому вигляді більше ігрових автоматів, ігрових залів не буде. Все буде під, надіємося, що це все буде під контролем як держави, так і правоохоронних органів, так і податкової системи, всіх тих структур, які повинні контролювати сам хід цього процесу та надходження платежів. Власне, чому не проголосували депутати за законопроект про легалізацію грального бізнесу, нашим київським колегам прокоментувала депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Давайте почуємо. Я думаю, що те, що не проголосували за легалізацію грального бізнесу, було сюрпризом навіть для керівництва нашої фракції. Ви знаєте, що голова нашої фракції, пан Арахамія, дуже відстоював цей законопроект. Наскільки мені відомо, що в нашій фракції є люди, які представляють новий блок уряду. Окрім цього, в фракції ОПЗЖ є люди, які представляють тіньовий гральний бізнес, і саме вони провалили цей законопроект. Коли я була журналістом-розслідувачем, то для мене не було секретом, що весь гральний бізнес, який знаходиться в тіні, контролюється поліцією та колишнім очільником прокуратури. Генеральної. Постанову уряду треба пов'язувати, мабуть, із тим, що президенту це набридло. Його ціллю було або легалізувати гральний бізнес, або прикрити тіньові потоки. І він все-таки поставив питання Руба і дав наказ правоохоронцям зачистити цей тіньовий сектор економіки. І я думаю, що це для всіх плюс, для українців, тому що бізнес цей нарешті припинить своє існування хоча б на місяць, я так думаю. Мені здається, що для очільника Міністерства внутрішніх справ
більш привілейованим є все-таки кар'єрний ріст, а не тіньові потоки. Чи можемо ми десь відкоментувати про те, що навіть у «Слузі народу» депутатка від «Слуги народу» каже, що навіть у них не знайшлося абсолютної підтримки тому законопроекту, який ініціював і пропагував президент? Ну, насамперед хочу сказати, що сьогодні, на жаль, в Україні 50% вся економіка знаходиться в тіні, ну а ігрові, неігрові та інші, там наркотики, продаж зброї, проституція та інше, це взагалі 100%. Такі вирази, як сказала народний депутат, будучи журналістом-розслідувачем і, в принципі, бла-бла-бла, не наведучи ні одного факту, це, я вважаю, неправильно. Якщо є факт, то повинен бути написано в ДБР, в СБУ, куди хочеш, там, з підтвердженням. Сьогодні борються всі, і це, я вважаю, це вихід. Народні депутати, Служба безпеки, Міністерство внутрішніх справ, ДФС повинні всі закрити ту тему і братися за інше. В нас є ще дуже багато сфер тіньових. І ми це, в принципі, все знаємо. Це воно не повинно повторюватися. Для цього повинно терміново прийняти законопроект. І це їхня кухня. Нехай вони розберуться і своїми депутатами, хто їх, скільки грошей брали, скільки, хто їх кришує, хто займається цими незаконними іграми і ігровими автоматами. Вони це, напевно, все знають. От подивитися, хто не проголосував, та інших фракціях подивитися, і все буде ясно. Надіємося, що на наступне голосування закон буде прийнятий, але до того часу жоден ігровий зал, легальний, нелегальний, легального вже немає, ніхто не буде працювати, тому що це буде надзвичайно жорстоке покарання. По-перше, конфіскація коштів апаратури і відкрита кримінальна справа. А від депутатів це все залежить. Залежить, щоб тінь перетворити хоча б чуть-чуть прояснилося сьогодні. Сьогодні я ще раз повторюся, 50, а можливо і більше відсотків. Це інша тема економіки в тіні. І ці всі, що я називав сфери діяльності 100% тіні, це є десятки, а можливо і сотні, якщо розібратися, мільярдів гривень коштів, які, минаючи нашу державний бюджет, казну, десь ідуть в кармани тих, хто в цьому зацікавлений. Міністерка фінансів сказала, що легалізація грального бізнесу принесе у держбюджет від 5 до 9 мільярдів гривень щороку. Тобто ми втрачали ці гроші через те, що в тіні працював гральний бізнес. Зараз ви кажете, що вилучили в процесі рейду техніку, вилучили кошти. Якщо ми говоримо про те, що після прийняття закону далі легальні гральні автомати, так, легальні в загальній сфері зможуть працювати, далі ця техніка буде повертатися. А ця техніка абсолютно ніякої ціни не має. Вимоги до техніки будуть зовсім, тобто зовсім іншої. Я думаю, можливо, комусь повернуть, але це рішення суду. Просто так ніхто не буде повертати. Вони працювали, значить, якщо вилучали, 16-та година. Я маю на увазі лотереї. Після 16-ї години було працювало, не вилучено, не складено, не законсервовано, значить, вони порушили закон. Всі ці ігральні автомати, які були до 16-ї години вночі, які вилучали, звичайно, вони незаконно десь працювали. Це по них відкрита кримінальна справа. Вони теж ніякої надії до повернення не будуть мати. Це для них надзвичайно серйозна дрібниця, тому що великі зали заробляли вартість своїх автоматів за день, два-три. Вони абсолютно не понесли нічого. І, в принципі, це все би воно ціни як такої немає. Це був сервер і програмне забезпечення та ті автомати, які, в принципі, не нові. Які нові, не знаю, це в великих містах, можливо, в Києві, Харків, Дніпропетровськ, там Одеса. Такої інформації детальної немає, але знаю, що повністю ніякого вибору, всі закриті, і хто не встиг вилучити, вони вилучені правоохоронцями. Хочу нагадати, що відповідно до опитування КМІСу, 65% українців виступають проти легалізації грального бізнесу. Тобто вважають, що це зло. Це більше половини українців. Все-таки, яке... Я думав, що це більше буде. 65% – це надзвичайно мало. Значить, 35% десь грають. Приймали участь і грають. Це є можливо, біда, навіть це є біда. Це є хвороба, це є бідні люди, це економічно, це є бідні їхні сім'ї, це нещастя в сім'ях. 35% – це надзвичайно багато.
багато. Не знаю, з якого розрахунку, з 10 мільйонів, з 20 мільйонів, з 15, це дуже, це мільйони людей. Сьогодні це сотні тисяч сімей страждають для цього. Ваше таке очікування, скільки часу має пройти, щоб таке підтримали легалізацію і випрацювали механізм? Так, чи це місяць, чи це, можливо, ще через рік? І скільки треба працювати над цим законопроектом, щоб оптимально якщо буде і за правилами? Якщо буде політична воля, законопроектом працюється дуже скоро. Це дні, а можливо максимум тижні. І це невеликі проблеми. Проблема, ну, напевно, спокуса і великі кошти, щоб, в принципі, щоб проголосували люди. Я думаю, це вже чиста робота у себе в фракціях, і вони, закон буде проголосований. Який буде закон, ми побачимо, але, думаю, він буде надзвичайно жорсткий. Повернення назад уже не буде, надіємося, як надіється все суспільство. В законопроекті, який не підтримали, йшлося про те, що буде спеціальна комісія з розвитку та регулювання азартних ігор, тобто ще якась установа, так, орган, який контролюватиме азартні ігри. Чи вважаєте ви, що потрібно створювати такий орган, чи поліції достатньо, прокуратури? Ні, поліція не може всюди бути, має бути незалежний орган. Так, але давайте так, нам не треба видумувати велосипеда. Все це вже зроблено практично у всіх розвинутих країнах світу, де цей вид заробляння такий, ну, хочемо сказати, він не дуже приємний, неправильний, але він, на жаль, є у всіх країнах світу. Є дозвіл, є контроль, є ліцензія, є покарання. Нічого не видумувати в себе нового, піти подивитися, як це зроблено чи в європейських, чи в американських країнах, і, в принципі, зробити, хоча б перенести це все як на законодавчому рівні, так і на контрольному рівні. Хто має контролювати, хто давати дозвіл, хто регулювати, коли, на який час. В принципі, це немає. Як буде політична воля, я не бачу в цьому проблем. Дякую, що були гостем нашої студії. Нагадаю, що ми спілкувалися з радником міністра внутрішніх справ Михайлом Апостолом щодо заборони гральних автоматів у місті Тернополі та Тернопільській області. На сьогодні вони не працюють в жодному закладі, тому що, власне, постанова уряду від 19 грудня заборонила працювати гральному бізнесу в Україні. Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.